Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в метро. Як завжди, в метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски – від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво – мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів La Pasta знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48-90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від 2 одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма» – знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм «Хас Бейбі» коштує 179,90 гривень. На томати «Чері» діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Kronenbourg Blanche. При покупці від 3 штук ціна 21,50 гривень, звичайна ціна 27,50 гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу. Всім привіт, сьогодні я була в Метро і хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшено, зелена гречка і обов'язково сочевиця – мій топ круп. Беру чія для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата на омега-3. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант. Оливкову олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати ляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж 75% какао, тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала 6894 гривні.